В ефірі програма Відзеркалення. Я Філіп Дикан, як завжди, щиро радий вітати всіх вас. Сьогодні понеділок, це значить, що передвиборча кампанія у Харкові вийшла на фінішну пряму. Нагадаю, що 31 жовтня нам, мешканцям міста Харкова, треба буде зробити свій. Вибір, якщо звичайно є бажання прийти до виборчих дільниць, хоча таке бажання повинно бути, бо це закон. У нас звичайно не такий жорсткий закон, як в деяких державах Європи, коли за неприхід на, учас... на на дільниці можуть бути покарання адміністративне, скажімо, але все ж таки, все ж таки, варто прийти. Ми до речі, про це також поговоримо. Чому варто прийти та проголосувати за одного з десяти кандидатів на Посаду мера міста Харкова? Ну, отже, отже, про це ми і говоритимемо сьогодні з нашим гостем. Це Микола Зінченко, координатор спостереження за виборами у Харківській області від громадянської мережі ОПОРА. Пан Миколе, радий вас вітати! Вітаю! А давайте, от фактично, з кінця можна сказати, почнемо. А чому в принципі дійсно варто? Ходити на вибори, От тому що вибори це основний, скажімо так, результат і основна робота демократії це волевиявлення народу, тому що люди обирають представника влади, який по суті буде керувати. якщо беремо зараз нинішні вибори, керувати їхнім містом до по суті 2025 року, тобто це вибір вектору розвитку цього міста на майбутні роки, і це дійсно важливо, тому що від голосу кожного. Мешканцям міста Харкова дійсно залежить те, хто саме буде керувати цим містом. От, до речі, щодо цього постулату, є заперечення у багатьох з тих, хто не хоче йти до дільниці, бо як вони вважають, вони не бачать, наприклад, свого кандидата. Да? Тобто ту кандидатуру, якому довіряють ту кандидатуру, яка на їхню думку може дійсно принести, буду так казати, добро Харкову. Ну тут тоді питання на майбутнє дійсно для того, щоб подібного кандидата виростити, е, який би в, був, би, я не знаю, лідером і задовільняв би всіх. І, але все ж таки я би зараз закликав виборців прийти та проголосувати, тому що е, це дійсно важливий етап е, в, принципі, в житті міста Харкова і обрати когось одного з десяти. Ну Тут є ще один момент, про який треба сказати. Ми вважаємо, сподіваємось принаймні на те, що вибори будуть чесними, проводитимуться чесно. Але є все ж таки така можливість спокуса, от декого, скажімо так, да, використати ось ці бюлетені, які залишаються чистими. Будемо так казати, ну така вірогідність є завжди звичайна. Yeah. А і для цього у нас в принципі дільничні виборчі комісії створюються з представництвом різних політичних партій та різних кандидатів, щоб, скажімо так, ті, хто працюють на одного кандидата, в них не було цієї спокуси вкинути в бюлетені в скриньку за нього. І для цього. Є члени комісії від інших кандидатів, які мають це в принципі, зупиняти, і вони мають разом організувати цей процес. До того ж, виборчих дільницях, я думаю, буде велика кількість спостерігачів, як і наших від громадської організації, так і також від різних кандидатів та партій, які будуть слідкувати за цим процесом, щоб цього не відбувалось. Проте така вірогідність дійсно є завжди, як і будь-яких фальсифікацій в цілому. Ну, хоча б через це треба мені звичайно здається, прийти, щоб просто не залишити оцей незайманий, так би мовити, бюлетень, щоб їм, їм потім не скористалися. Так, залишити менше можливості для фальсифікації. Так, так, так. До речі, 605, якщо я не помиляюсь, виборчих дільниць так, у, у Харкові, mm -hmm. і ну, всі місця заповнені представників від від партій, від організацій партійних, від кандидатів і таке інше. Це mm -hmm. я не кажу про спостерігачів від, від упори, наприклад. Mm -hmm. Так, ну ми спостерігачами, в, скажімо так, комісії не входимо, але так, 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 так. всі дільничні комісії. Були створені більшість в мінімальному складі. Проти вони були створені, кандидатур вистачило. Зараз можна сказати, що йдуть заміни членів цих комісій, тому що хтось через ковід відмовляється працювати, ага. хтось через якісь свої причини. Проте, в принципі, всі дільничні виборчі комісії функціонують. А цікавий момент чому згідно з офіційними повідомленнями, найбільша кількість тих, хто взяв участь у на даний момент, принаймні у керівному складі цих комісій саме від батьківщини. Представника кого не до речі, це доволі ці доволі цікавий момент, і це не лише одна батьківщина, це і представники від целеї комісії політичних партій Європейська Солідарність від голосу, наприклад. Угу. яких… Від європейської солідарності є кандидат, так, звичайно, наприклад, так. Так. а от від голосу є від від немає, так. так? Так, тому що ну і це, це парламентські фракції. Так. Це доволі цікавий момент, тим більше. Виборчий кодекс на місцевих виборах не регламентує розподіл керівних посад, і територіальні виборчі комісії могли призначати взагалі будь-кого. Вони, в принципі, могли віддати всі керівні посади. Будь-якій партії будь-якому кандидату, що вони були, і це є певна проблема в цьому, тому що ми бачимо перекоси, коли одні партії отримують більшість, інші партії отримують меншість. І така ж ситуація з кандидатами. От, наприклад, якщо взяти представництво партії «Опозиційна платформа за життя, вони керівних посад в порівнянні з іншими фракціями взагалі майже не отримали. І тому є певні проблеми з цим. Цікаво, момент дійсно. А за цим ніхто не спостерігає знову. Ну, ми, ми за цим спостерігаємо, але ми Кому від... Від... віддається посади маю на увазі? А... Як це відбувається? Через жебкування чи це... хто ну, а... ти справ, що комісії немає. це роблять, керуючись досвідом з тим, з ким ми змогли вийти на зв'язок, тому що досить часто вони не можуть дозвонитися членам цих дільничних виборчих комісій, які подали. І на власний розсуд призначають керівні посади. Ми це бачимо, ми це фіксуємо, прилюднюємо, проте все в рамках діючого законодавства. Yeah. <laughs> Але однак, до речі, незважаючи на те, що як ви сказали в рамках законодавства, дійсно потім, коли політологи, скажімо політтехнологи, в тому числі деякі журналісти, такі інші ну, люди, хто спостерігають і трактують, я б так сказав, вибори, вони в, в, в якісь прибігають потім до якихось до якихось конспірологічних теорій, звичайно, і це це да це момент цікавий, але ну от, тут така вона ситуація. Ну, давайте давайте тепер до компанії виборчої, яка здається мені. І не тільки мені, звичайно, розпочалася трішки раніше, ніж це було прописано у законодавстві. Як ви вважаєте? Я би сказав навіть не трішки раніше, а за рано, тому що вже певну агітаційну активність ми спостерігали весною. Десь вже в квітні, місяці, тобто, коли до дня голосування залишилось ще півроку. І коли офіційна виборча кампанія у нас триває 50 днів, то вже за півроку ми вже бачили певну агітаційну активність від кількох кандидатів. Uh, і це є певною проблемою знову ж таки, тому що uh, діюче законодавство це ніяк не регламентує. Тому що згідно з виборчим кодексом, притягати до будь-якої відповідальності можна лише вже офіційно зареєстрованих кандидатів. А подібні дії, коли вони починають де-факто агітувати ще за півроку, ми можемо говорити, що це порушення принципу рівності виборчого процесу. Тобто це основні засади демократичних виборів, коли всі кандидати мають бути рівними. І одні кандидати розпочинають свою агітацію лише після офіційної реєстрації, і в той же час, як інші, ще за півгоду себе популяризують серед населення. Тому що вони можуть не лише зустрічати з виборцями і роздавати якісь листівки, а й навіть о, займатися тим же самим підкупом, і за це відповідальності ніякий не буде. На жаль, навіть за підкуп, навіть за підкуп, якщо вони не зареєстровані офіційно. Угу. Ну, це вже не кажучи про такі більш м'які я б сказав ситуації, коли кандидати майбутні всі розуміють, що вони явно будуть висуватися на виборах. Вони йдуть, скажімо, на ефіри, як виконуючи ті, як займаючи точніше ті чи інші посади про те, щоб розповісти, які вони класні керівники, чи які, як вони мріють про, про добробут громадян, таке інше. Скажу більше, вони це роблять навіть після офіційної реєстрації. І тут є певна маніпуляція. Вони тоді вже офіційно, як кандидати, тут, начебто, вони мають право, але от до того, на жаль, їх ніяк не можна якось до, до відповідальності. Аж ніяк. Аж ніяк, на, аж на ніяк, жаль. На, жаль. А, на вашу думку, чим взагалі ця кампанія відрізняється? Якщо брати ці міста Харків в цілому, то майже нічим. А крім того, що зараз в нас з'явилася така певна конкуренція. Тому що якщо в нас раніше був одноосібний лідер по всім соціологічним опитуванням, угу. то зараз його по суті немає. У нас є два лідери тепер, які можливо мають рівні шанси. У нас є різні соціологічні опитування. Проте їх два і є певна конкуренція. Ну я думаю, їх можна і треба назвати. Це так, не так. Так, це, це Пантерехав та Пан Допкін. Угу. Проте якщо брати. Кампанія в цілому по тому, як вона йде, які засоби, методи використовуються, то я би не сказав, що на чимось відрізняється від минулорічного або навіть від 2015 року. Навіть так. А вам не здається, що вона якась більш млява? Вона може здаватися більш млявою через те, що до цього вибори міського голови в Харкові проходили одночасно з виборами до міської ради, обласної і так далі. Коли в нас, uh -huh. окрім кандидатів на посаду міського голови, був ще такий величенький пул кандидатів до різноманітних рад. Uh -huh. І тоді здавалося, що в нас ця виборча активність є звідусіль, тому що в нас була ще велика кількість кандидатів. А зараз їх всього 10. і може здаватися, дійсно, що вона є млявою, Проте я би сказав, що в нас більше половини з 10 кандидатів Досить активна агітаційну кампанію. Більше половини, ну це значить, знов таки це, це, це скільки? 6, 7, 8? Ну, давайте їх перелічимо. Це в нас пан Довкін та Пан Терехов, ну, це звичайно, а, так. пані Мустафаєва, пан Маринін, пан Немічев, пан Скурик, пан Плітньов. А, якоїсь агітаційної активності від, наприклад, пана Величкова або пана Ряполова, ми не досить сильно спостерігали. Mm -hmm. а, наче всіх назвав. Здається, здається, так дійсно, от у цій шестірці, здається, перші, яку ви назвали люди-кандидати, які ведуть більш активно більш жваво кампанію. Вона у когось зовсім така нав'язлива, я б сказав, так. у когось менш звичайно. Але щодо тих, з яким не, не можемо побачити яких якихось дій політичних, скажімо, рекламних агітаційних, чи може свідчити це про те, що вони технічні кандидати? Ну це, мабуть, питання більше до політологів та до політехнологів. Угу. У нас в принципі відношення до цих кандидатів однакове. всі для нас всі рівні, мають рівні шанси. Ми можемо лише казати про те, що від одних кандидатів ми активність бачимо, а від інших ні. А, наскільки порушень багато у тих людей, які вже вели компанію? От тут є певна також відмінність, тому що порушень порівняння з минулими роками є дещо менше. А, проте це знову таки може бути пов'язано з тим, що і кандидатів у нас небагато. Ага. А, тому що раніше ми досить часто спостерігали. Порушення правил розміщення агітаційних матеріалів, без маркування і так, далі, і так далі. Зараз це також було, проте в таких невеличких масштабах. Які-небудь підкупи, їх також зараз не досить багато. Є, єдине, що ми фіксували, це те, що. Декілька днів тому біля ТРЦ Нікольської від пані Мустафаєвої роздавалися чашки з її зображенням і листівками. Ми з цього приводу звернулися до національної поліції, і ознаки підкупу носить роздача запрошень до харківського зоопарку на зустрічах пана Терехова, на які він приїздить як виконувач обов'язків міського голови. Проте там ходять люди з агітаційною символікою, і всім бажаючим в будь-якій кількості, ну в середньому 5 штук, але можливо більше, роздаються білети до харківського. Зопарку, але ж ми знаємо, як туди так зараз важко потрапити. Це так, по перше. Так. А по-друге, ці запрошення явно не безкоштовні, тому що за відвідування платиться бюджетні кошти з міської ради, і оце до речі, одна з найявніших таких можна сказати, ознак саме правопорушень. Так проте, скажімо так, якось це довести до якогось логічного завершення і до яких небудь протоколів і рішень судів, досить важко. А чому тому що потрібно довести, що саме є певна сума грошей, яка витратилась на ці квитки, і вони роздавались саме з агітаційною метою, а не просто як подарунок від міської ради, тому що квитки в принципі ж безкоштовні для всіх. Ми зверталися до міської ради з запитами, щоб отримати хоча б вартість цього квитка. Проте нам прийшла відповідь про те, що е, вартість квитка зараз розрахувати неможливо. Як здорово слухайте, так. і це все Но... і все всі кошти йдуть з програми розвитку Харківського зоологічного парку. І тому вартість зараз розрахувати неможливо. Добре, ну а ті щасливці, так би мовити, які купують, мають можуть купувати квитки і піти просто за за власні гроші. Вони ж платять якусь кількість. Зараз квитки всі отримують абсолютно безкоштовно. Ті люди, які потрапляють, отримавши квитки не на цих зустрічах, вони їх отримують, відправивши заявку на сайті зоопарку або в терміналах біля самого зоопарку. так, так вони вправі... там залишають свої персональні дані, угу. щоб система перевірила наявність реєстрації цих людей в місті Харкові, тому що мешканцям області досі не можна туди потрапити, і тоді їм видаються ці квиточки також абсолютно безкоштовно. Давайте тоді продовжимо тему адмінресурсу. А це в принципі можна думаю, в так називати так, саме адмінресурсом. Наскільки у цій компанії використовуються і ким ну я так щодо. Кого я знов таки запитую, не просто так, хоча, начебто, здається, зрозуміло, що у нас от в цій. Когорті, будемо так казати, невеличкі, тільки одна людина, яка може використовувати адмінресурс. Так, ну, так склалося. У нас так, єдиний кандидат – це пан Ігор Тереха, який може його використовувати, mm. і дуже багато ознак його використання в його агітаційній діяльності. Ми зараз спостерігаємо. Наприклад, за картку харків'янина, яка є членом особистим піар проектом пана Терехова, у нас було багатенько інформації про те, що. Влітку вчителі виходили з відпусток примусово і збирали персональні дані від батьків та дітей, щоб цю картку оформити. Також чи влада, до речі, обґрунтувала точніше, не обґрунтовувала, а казала про те, що вчителі, начебто, по своїй волі вийшли з відпусток. Ну можливо, так, але до нас доходила також інформація про те, що їм примусово їх примусово змусили вийти і збирати ці дані. Також у нас є багато інформації про те, що в різноманітних вайбер-чатах, шкільних і так далі. Ті ж самі вчителі кидають якісь скріни з зустрічами пана Тереха, кажуть, прихо. Ходьте, приходьте, приходьте. Ось нещодавно на минулому тижні до нас з декілька різноманітних різних джерел приходила інформація про те, що в школах. Директори шкіл збирають вчителів на наради, де роздають їм такі анкетки, яких першим питанням є, який з проєктів міста Ви вважаєте з найкращим, щось, щось з приводу цього. І там серед проєктів відкриття зоопарку, картка харків'янина, закупівля нових автобусів Карсан і так далі. Наступне питання, які є проблеми, які ви хочете, щоб були вирішені, і залишити свої персональні дані. І потім йшли промови про те, що 31 жовтня потрібно пройти на виборчі дільниці і зробити правильні. Вибір. Uh -huh. От також була інформація про те, що представники департаменту охорони здоров'я їздять по закладах охорони здоров'я і розповідають про те, що на цих виборах потрібно підтримати діючу міську владу, щоб місто продовжило розвиватись, як воно розвивається зараз. Тобто таких моментів є багато і цього такого примусу бюджетного ресурсу є досить і досить багато. Та ж сама картка харків'янина, якщо до неї повернутись, то в анкетах, в яких люди залишали свої персональні дані, завжди була листівочка зображення пана Терехова з розповідь про те, що ця картка це подарунок всім від міста, але з його зображенням обов'язково. Ці люди, які вже цю картку отримували, це знову таки приходить така картонка, в якій ця картка є. І зверху знову зображення пана Терехова, що це подарунок від міста. Ось тобі, ось ця картка харків'янина. Тобто, ми можемо казати, що його активність вона по суті є агітаційною, але в нас є певна підміна понять. В тому плані, що він е як виконувач обов'язків міського голови все робить. Е проте з агітаційною метою. Тим більше я дуже сумніваюся, що десь в правах та обов'язків міського голови, виконувача обов'язків міського голови, або секретаря міської ради, десь прописано про те, що потрібно відкривати різноманітні інфраструктурні об'єкти, щоб його обличчя було на різних соціальних послугах, і так далі, і так далі. Ну, це таке. Знаєте, це має історію десятилітня, думаю, що з радянських часів, звичайно, хоча знов таки я також не те, що пам'ятаю. А хоча ще радянський Союз застав, щоб голова тоді виконкому, скажімо, да, чи керівник області їздив, ну майже не, не кожен тиждень щось відкривав. Якісь великі об'єкти, ну так, звичайно, метрополітен, наприклад, з свого так, часу 75-го року, це, звичайно, було подією. А так, щоб кожен день ну і такого неможливо в цивілізованій будь-якій державі так. помітити. Але тут ще є нюанс в тому, що всі ці відкриття, всі ці програми на сайті міської ради, наприклад, або в комунальному виданні Харків Оські звістя позиціонується як особиста заслуга пана Терехова, і там основні новини йдуть не про те, що це за бюджетні кошти чи щось інше, а про те, що це зробив пан Терехов, це за його ініціативи і так далі, і так далі. І так далі. Ну ні про жодного іншого кандидата я ні на сайті міської ради, ні не звістях інформації не бачив, окрім якогось чорного піара, наприклад, проти того ж пана Довкіна. Ну у них немає можливості зараз. Вони, скажімо, не окрема влади, хоча є деякі деякі депутати міської ради, знов таки, які також можуть ініціювати якісь проекти, але про це ну здається не, не кожен немає. Так їх немає. Да, єдине, що дехто, дехто посилено. Я так скажу, рекламую, хоча хочеться сказати, вжити таке дій слово як топить. Знаєте, mm -hmm. сучасне можна сказати, рекламую проти особисто пана Терехова. Я так, таки звичайно, але я не чую якихось якихось дійсно пропозицій. Знов таки щодо пана Добкіна, він також наскільки я знаю, збирав буквально нещодавно. Пропонував принаймні приходити мешканців Харкова до його хабів чи хабу. Mm. Про один я точно знаю, і здавати, залишати дані, щоб потім е, могли допомагати там, якісь соціальні пакети, здається, роздавати. Зараз не пам'ятаю. Це проєкт Турбота. Турбота", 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 так. Турбота, так, від пана Допкіна. Е, яка його основна мета? Тобто, зібрати дані від населення. Від, е... Скажімо так, слабозахищених верст населення, персональні дані, щоб потім зробити міську програму за рішення міського голови, коли пан Михайло Маркович планує виграти ці вибори, і щоб з нового року люди вже отримували по 2000 гривень на оплату комунальних послуг. І дані збираються зараз, щоб це вже зробити одразу з Нового року, щоб цей процес не затягувати. Ми можемо сказати, що тут є як обіцянка того ж самого підкупу, тому що е, гроші по факту зараз не видаються, і тіпа, якщо ви мене підтримаєте, от тоді вже ми вам дамо грошей. Угу. От, хабів 5, до будь-якого з них можна прийти. Та й зараз в принципі, прийти залишити свої персональні дані з надією, що потім ці гроші ви отримаєте. Ну от в тому -то підводні такі камені, звичайно, що так. незрозуміло, будуть гроші чи ні, навіть в тому випадку, якщо Пан Допкін цю, цю посаду, ну і взагалі то ж отакі. Я б сказав, ігри з персональними даними. Це так невідомо такою метою. Вони можуть бути використані, як ті ж самі дані, які збирались на картку харків'янина, які ці ж дані, які збираються в проект Турбота. Тобто тут можна і сітки якісь організовувати, і масштабні підкупи, але можна просто, наприклад, в день тиші і всіх їх прозвонювати і казати: Ви ж не забудьте за прийти та проголосувати за потрібного вам кандидата. Ну, в ДНТ, ще це небезпечно, бо хтось може все ж таки звернутися до правоохоронних так, органів, звичайно. а от напередодні дійсно, чому б не, не подзвонити, нагадати, ви ж там, ми ж пам'ятаємо про вас. Персонально причому, чому, шановний Іване Петровичу, скажімо, таке так, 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 також може бути цілком. І таке, скоріш за все, і буде. Угу. А щодо інших кандидатів от, на посаду мера, які, які ведуть хоч якусь кампанію, що угу. можна сказати? Ну, можна сказати, наприклад, почну з пані Мустафаєвої, як ми вже фіксували. Але, так. так, непрямий підкуп поліція зараз відкрила справу. про неї можна сказати, що вона зосередилась на соціальних мережах. В першу чергу на відео на Ютубі, які масштабно рекламуються і на самому Ютубі, і по Фейсбуку, і по інстаграму, причому не лише в Харківській області, а мені розповідали люди з Рівненської про те, що в них реклама пані Мустафаєва є. Тобто вона знімає відео. Це в основному критика діючої міської влади та пана Терехова персонально. І якісь пропозиції з приводу того, як місто повинно розвиватися. Тобто, це є основні акценти ведення кампанії. Е, можна згадати пана Мариніна. Пана Скорика, пана Немічева. У них активність приблизно є однаковою. Тобто якісь агітаційні листівки, зустрічі. Сюди можна читати пана Плітньова від партії Шарія, листівки, можливо, палатки, роздатки, зустрічі з виборцями. Тобто без масових якихось порушень, можливо, якісь були в плані розміщення агітаційних матеріалів на старті. Проте зараз це така у них спокійна розмірена кампанія, де вони співпрацюють з виборцями. Єдине, що можна сказати про пана скорика з такого. Цікавого uh, він є власником магазинів uh, навіть м'ясокамбінату і магазинів м'ясний, в яких при купівлі всім роздається листівочка з його агітацією. Так, так, от були світлини у Фейсбуці, а навіть в пакетик з м'ясом була вставлена так, ось така так, так, рекламна агіточка. Так, звернув це увагу. До речі, хотів спитати вас також про це. Це це звичайно також в принципі ну, тут. Ми ми, ми ми не можемо звертатися до поліції через порушення, тому що тут uh, є обмеження з приводу використання. Питання якихось будівель державної, комунальної власності, чи в принципі якоїсь власності, по суті, народної. Про приватний бізнес в когось. А враховуючи, що він. Окрім того, що кандидат в інший депутат, це не враховується не ну, береться да, до уваги. Депутатська діяльність, вона по суті вона є виборною, в нього немає якого-небудь графіка роботи, наприклад, як депутата, і він хіба ще якісь сесії або комісії. і він може Може гітувати за себе, по суті, коли завгодно і як завгодно, ага. і він в своїй гітації ж не використовувався в депутатський статус. Він йде як кандидат, так, по суті. Так. так, так, так. Є таке, ну там емблема, звичайно, і напис партії, до якої він Але належить. Але партія, яка ось... його, його висунула. Але все ж таки, да, з нашим законом виходить, він має право гітувати як завгодно, і ну, будь-яким будь способом. Да. Ну, тут, тут же тут же справа смаку, звичайно, що, ну, що називається. Можна згадати якісь минулі кампанії, де обличчя пана Кернеса на всіх колінічах, наприклад, абсолютно на всіх воно було і. Ну, хто хто як може, то і так, так, так звичайно і, і, і користуються тими користуються. Ну знов таки треба сказати, може я помиляюся. Мені принаймні здається, із того, що що я чую просто рекламу без, без неї нікуди. От щодо пана панів, точніше, скорика і Немічева. Вони скоріш, мені принаймні це здається. Вони скоріш свою кампанію будують не на критиці, а от якраз на тому, яким місто повинно бути і бути, якщо вони а, займуть посаду мера. Так, Критики від них я чув мало. Чес, mm -hmm. Чесно, чесно. Скажу uh, про те, при особистома це спіл... не на захист їх звичайно, так, так. але про те про те при особистому спілкуванні uh, критика міської влади є від обох. Ну, так. Це, це це звичайно так, бо люди мають право задати, будуть поставити будь-яке питання, так, звичайно. Так. Але мається на увазі, от в публічній такій рекламі. Мені здається, що вони все ж таки будують на, на майбутньому, але ну до них до них інші питання, от як, наприклад, така. Трішечки сумна я б навіть сказав, сказав реклама. Е, е, ну, що можна сказати? Е, залишається тиждень всього. Е, як ви думаєте, чи відбудеться активність якась? агітаційно, можна так сказати, цілком можливо, тому що всі максимально акумулюють всі свої ресурси. Але зазвичай під час всіх виборчих кампаній останній тиждень це таке початок розповсюдження чорного піару активно. Тобто, це тобто, ми можемо чекати щось таке незвичне, Можна так, сказати? так незвичне. Сьогодні, наприклад, по місту почали розповсюджувати листівки з зображенням пана Терехова, пана Давіда Арахамі та Руслана Стефанчука в зелених кольорах про те, що партія Слуга народу підтримує Ігоря Терехова і те, що він після перемоги uh -huh. на цих виборах стане керівником партії Слуга народу в Харківській області а Ну, цю штучку запустили вже деякий час, здається, де не, не сьогодні. Але я побачив сьогодні, uh -huh. і вперше і сьогодні ж була конференція брифінг по блоку Хернесоспішних Харків, де вони спростували цю інформацію, назвавши її фейка. Uh -huh. До речі, у пана Допкіна були такі скарги на, на Терехова. Що, начебто, пана Допкіна його просто позбавили можливості такої, знаєте широкої масштабної реклами у Харкові. Не лише у пана Добкіна, скажу так, подібні, скажімо так, фрази нам казали: і пан Плітньов, і пані Мустафаєва, і пан Марінін, і пан Скорик. Угу. Єдиний, хто сказав, що не було проблем з розміщенням зовнішньої реклами по місту, це пан Немічев, але він це пояснив тим, що він звернувся раніше всіх. Uh -huh. е, проте ми ще з весни спостерігали те, що по місту були, була зовнішня реклама з паном Тереховим, З Допкіном її не було. Пан Михайло Добкін був в передмістях на будівлі Авеку та на ринку Барабашова, тобто на на фасадах. І е, ситуація не змінилась. По суті, так так і але пан Немічев казав, що вже коли почалася офіційна офіційна він був першим, хто зареєструвався і сказав, що першим звернувся до рекламних власників рекламних площ, і Йому ці місця надали зараз, же ж всім канатам кажуть, що місць немає. Mm -hmm. Ну що ж, подивимось, подивимось, взагалі-то залишилося всього 5 днів, враховуючи сьогоднішній понеділок, для агітації, активно, для нагадування, для розповіді про те, який кандидат, кожен з кандидатів, кращий, чим краще від, від інших. Потім субота, я нагадаю, це день тиші, і 31 жовтня почнеться з того, що всі ми повинні будемо перевести, до речі, стрілку годинника на час назад. У нас вступить, на жаль, принаймні для мене особисто так, так. зимовий час. Бо темніти буде раніше відтепер, але головне прийти вчасно до виборчих ваших дільниць і проголосувати за того кандидата, якого ви вважаєте найкращим для Харкова. Отже, я дякую пані Миколі Жінченко за те, що він завітав. Він координатор. Нагадаю, спостереження за виборами у Харківській області від громадянської мережі ОПОРА. Дякую, що дивились нас. Будьте здорові, не хворійте, бережіть себе і близьких, і до побачення!